Ось так виглядає Довгобуд. Це об'їзна дорога навколо міста Берегова, села Астей до міжнародного автомобільного пункту пропуску Лужанка. Точніше, заморожене будівництво. Об'їзну мають будувати, і то має будувати Угорщина. Вона виділяє гроші, і ніби вони й будуть це робити. Уже ось-ось мають починати. Ну це теж давно вже. Знаєте, скільки я тут живу, весь час іде розмова про об'їзну дорогу. Вона там роками стоїть, ну, дуже велика проблема. З цими машини ходять, завертають, туди кружляють, обратно кружляють і не знають, як виїхати. Справді, проблему з рухом вантажівок по місту взялися вирішувати громадські активісти, споруджуючи ось такі саморобні перепони на дорогах. Тож, очевидно, будівництво об'їзної, як для міста Берегово, так і для району та області загалом, стратегічно важливе. Але за браком коштів проект заморозили. У цьому році Довгобуд таки матиме друге життя. Обіцяють допомогти угорці, надавши кредит на об'їзну, що включає розбудову інфраструктури. Звичайно, зараз ця програма підтримки, яка оцінена у 50 мільйонів євро, виносить на вищий якісний рівень стосунки Угорщини і України. Для нас дуже важливе намагання України дотримуватися європейського вектору. Загальмував процес освоєння угорських коштів викуп земельних ділянок під будівництво об'їзної. На початок цього року мова йшла про 65 наділів. Залишилося у місті оформити ще 5 земельних ділянок, а в районі ще десь 12 земельних ділянок. То, що ми всі свої обов'язки виконали, ще потрібен місяць і може ще одна сесія. Ми вилучимо законним чином всі земельні ділянки. Міський голова запевнив, що до кінця літа всі земельні ділянки під будівництво об'їзної будуть передані на баланс облавтодору. Тоді, після коригування проєкту, розпочнуться підрядні роботи і, як і обіцяли, до кінця 2020 року дорогу ведуть в експлуатацію.